Стовп чорного диму з вікна багатоквартирного будинку. У Вінниці на проспекті Космонавтів сталася пожежа. Загорілась квартира в п'ятиповерхівці. Рятувальники негайно прибули на виклик та приборкали вогонь. Внаслідок загоряння полум'я знищило облицювання стін коридору. 18-річна дівчина, що перебувала у приміщенні, прихопивши свого собаку, вийшла з помешкання. На щастя, дівчина, яка знаходилась на момент виникнення загоряння в помешканні, залишила сильно задимлене приміщення, та вона ціла і неушкоджена, не травмувалася. Рятувальники о 14:54 загоряння ліквідували. Що ж стало причиною виникнення займання, наразі встановлюється.